З метою встановлення стану дорожньої транспортної пригоди Колоса є о 13.11.2020 запрошено для допиту як свідка, який, посилаючись на хворобливий стан, просив слідчу дію перенести, тому допит було припинено. З 13.11.2020 по 9.12.2020 Колос перебував на лікарняному сімейному амбулаторії номер 3 міста Миколаєва. 09.12.2020 Колос прибув до слідчого на допит як свідок. Однак, посилаючись на статтю 63 Конституції України, відмовився надавати будь-які свідчення стосовно себе та обставин дорожньої транспортної пригоди. Для встановлення чи спростування факту витребу перебування Колоса його як за кермом, так і взагалі зволення автомобіля BMW 320 i VE та 98 SM необхідно провести порівняння з судово-молекулярно-генетичною експертизою, для якої необхідно порівняти генетичні ознаки клітин з ядрами, вилучених з автомобіля BMW 320 i реєстраційний номер VE та 98 SM об'єктів та генетичних ознак Колоса, у зв'язку з чим не потрібно відібрати останнього транскрові чи букального епітелія. 13.11.2020 прокурором у кримінальному провадженні прокурором відділу Миколаївської обласної прокуратури Женеморової в порядку статті 36, 241, 245 Кримінального процесуального кодексу винесено постанову про відібрання зразків для експертного дослідження у Колоса Євгена Олександровича на 3.04.1991 року народження. 09.12.2020 слідчим групи слідчих у кримінальному провадженні Білоусову під відеозапис оголошено зміст постанови про відібрання зразків. Однак Колос його після оголошення зазначив, що йому незрозумілі підстави та мотиви відібрання в нього зразків, вважає постанову необґрунтованою. Цього ж дня після оголошення постанови про відібрання зразків для експертного дослідження у приміщенні СУ ВМПС саме у відділі криміністичного забезпечення СУ Миколаївської області за адресою міста Миколаєва, вулиця Спаска, 12. Слідчим Білоусовим у присутності свідка Колоса, групання тих, а також того начальника відділу криміністичного забезпечення Манзарука складено протокол отримання зразків для експертизи. У ході складання протоколу застосовувалась відеозйомка. В частині протоколу про послідовність дій, направлених на отримання зразків для експертизи, Колос власноруч зазначив, що кабінет, в якому проводиться слідча дія відбирання зразків, знаходиться в неохайному стані, прибирання приміщення та санітарна обробка не проводиться. Журнал прибирання йому за проханням не надано. На його думку, документ, який підтверджує відповідну кваліфікацію особи, яка планує проводити відбирання, не надано. З постанови підстави та мотиви йому не зрозуміли. Постанову про відібрання зразків вважає необґрунтованою. На підставі статті 63 України, Конституції України від подальших пояснень відмовляється. Свідки особи жіночої статі. 09.12.2020 прокурором прокуратури Миколаївської області винесли знову постанову про відібрання зразків для експертного дослідження у Колоса Євгена Олександровича на 3.04.1991 року народження. 10.12.2020 слідчим групи слідчим Білоусовим під відеозапис оголошено зміст постанови про відібрання зразків. Однак Колос його після оголошення зазначив, що постанова є необґрунтованою, оскільки йому не зрозумілі підстави та мотиви відбирання зразків саме у нього, з чим планується зрівняння його зразків, а також інші заперечення, які він надав у друкованому вигляді на трьох аркушах, які вважає невід'ємною частиною постанови та протоколу. Цього ж дня після оголошення постанови про відбирання зразків для експертного дослідження у приміщенні Миколаївського обласного бюро судово-медичних експертиз в кабінеті лаборантів за адресою міста Миколаєва, вулиця Понятий, 38. Слідчим Білоусовим у присутності свідка Колоса групання тих лаборантом Оксмен-Натовської складено протокол отримання зразків для експертизи. У ході складання протоколу застосовувалася відеозйомка. В частині протоколу про послідовність дій, направлених на отримання зразків для експертизи, Колос власноруч зазначив, що дає запереження у надрукованому вигляді. 14.12.2020 прокурором прокуратури Миколаївської області Женеморова винесено постанову про відібрання біологічних зразків для експертного дослідження у Колоса. При цьому враховано його попередні зауваження щодо підстав та порядку відібрання зразків. 14.12. Старшим слідчим групи слідчих Шевченком під відеозапису оголошено зміст постанови про відбирання біологічних зразків. Після оголошення Колос зазначив, що не проти приїхати до Миколаївського обласного бюро судово-медичних експертиз, де скласти протокол отримання зразків. Цього ж дня після оголошення постанови про відібрання зразків для експертного дослідження у приміщенні МОПСМЕ в кабінеті лаборантів за адресою міста Миколаєва, Потьомкінська, 38, старшим слідчим Шевченком у присутності свідка Колоса, двох понятих лаборанта, складено протокол отримання зразків для експертизи. У ході складання протоколу застосовувалася відеозйомка. В частині протоколу про послідовність дій, направлених на отримання зразків для експертизи, Колос власноруч зазначив свої заперечення, які додав до протоколу на чотирьох аркушах. Слідчим Колосу було роз'яснено, що на всі його заперечення будуть надані відповіді та задано запитання про його добровільну згоду на відібрання зразків букальних епітелію або крові, на які Колос неодноразово відповів, посилаючись на статтю 63 України, він відмовляється надавати будь-які свідчення пояснення відносно себе.
На уточнююче запитання слідчого, чи відмовляєтесь ви надавати біологічні зразки осіб, і трактуйте, як вважаєте за необхідне, та посилаючись на статтю 63, відмовився надавати будь-які пояснення відносно себе. Враховуючи вказане, Колос його тричі відмовився надавати добровільно зразки для експертного дослідження, мотивуючи це практично одними і тими ж самими причинами про неготовність постанови, про незрозумілі мотиви і підстави відбору зразків в нього, постійно додаючи свої письмові заперечення до протоколу відібрання зразків. Відібрання зразків у особи здійснюється за правилами, передбаченими статтею 241 Кримінального процесуального кодексу України у разі відмови особи добровільно надати біологічні зразки. Слідчий суддя за клопотанням сторони кримінального провадження, що розглядається у проекті, передбаченому статтями 160-166 КПК України, має право дозволити слідчому прокурору здійснити відібрання біологічних зразків примусово. Я жодного разу не відмовлявся віддачі своїх зразків. Я прошу про слідство, яке прокурувало мені, чому саме в мене. Ні, почекайте, так ви згодні, давайте тоді оголосимо перерву, якщо добровільно будете давати. Хай мені пояснюється, чому саме в мене. Так ви згодні чи не згодні? Я згоден надати зразки, якщо мені усунуть всі мої порушення, які заперечення, які я надаю. Які порушення? Ну, якщо вони процедури, согласно те, що я їм всі заперечення, до кожного протоколу я давав заперечення на трьох аркушах. В третьому протоколі ви вказали, що невідома особа, яку ви не знаєте. І знову заперечення, ваша честь. Ці заперечення? Ось... Що ви не знали особу, яка там була, всі слідчого? Ні, я до кожного, оце що я пишу коротке пояснення, і до кожного протоколу я в друкованому стані, в друкованому вигляді надавав ще куча заперечень. Тобто до кожного протоколу. Прошу, давайте спочатку. Перші заперечення. Чому були порушення на вашому вигляді? Чому ви перший раз надали? Якщо є копія постанови про вигляді, то так, сідає. Ну, вона не обґрунтована, просто виникла необхідність у мене, чому саме в мене, а не там в іншій мешканці Миколаєва, мені не зрозуміло. Слідчі кажуть, що в матеріалах справи є два свідка. Які два свідка, якщо мене не було в автомобілі? Накануні, так, я був в автомобілі. Так якщо вас там не було, то надайте згоду, в чому проблема? А я переживаю, мало ли ще мені будуть сразу, як мої зразки. Мені не зрозуміло, що. Ви ж маєте юридичну освіту, працюєте в прокуратурі, ви знаєте свої права. В подальших діях є передбачений законом порядок. Я хвилюю, щоб мої зразки якимось дивовижним образом не з'явилися на тому чи іншому місці. Ви ж розумієте, що якщо ви винні, це одна справа, якщо ви не винні, то це інша справа. Я... І цей спосіб передбачений діючим КПК. Чому ви заперечуєте, тому не зрозуміло. Я не заперечую, я ж кажу, що я не разу не відмовлявся на два зразки. Так, що ви не відмовлялися, є три протоколи. Я не відмовлявся віддачі пояснень, не віддачі зразків. Є куча порушень. Давайте спочатку, перший протокол, які були порушення, щоб суд надав оцінку, чи дійсно ваша відмова не обґрунтована? Ваша честь, мене викликали кожен день, я прийшов, мені таку пачку повісток, 5 повісток сразу. На мене не тиск, тому я... Слідчий вже каже, що ви хворіли. Так, я 9-го з'явився. Так. Мене допитали. Одразу постанову про відібрання зразків. Провели неблучі різних проєктів слідчу дію. Мені одразу 5 повісток на 10-те, на 11-те. Потім виходні 12-13-те, на 14-те, на 15-те. Я кожен день з'являвся. 15-го я прийшов слідчий, мені в телефонному режимі сказав, що нічого не буде. Приїжджайте, я вам метку поставлю. Так само 11-го я прийшов, теж приїхав на СМЕ. Слідчий каже, що нічого не буде, приїжджають. 10-го проводили. Ну, всі порушення, які я указував, вони не усунуті. Постанова не обґрунтована. Кабінет, де там собиралися мені світло набрати, там якісь відео подивився, які я знімала з відеосьомки. Там штукатурка сипається з потолка. От ось стоїмо в кабінеті, 2 на 2 стоїть 5 чоловік, чи непонятних. Два понятих понятних представили, свідок. То ви заперечували тому, що кабінет в належному стані мала площа? Я просив, щоб чоловік... Во-первых, положено, ну там куча нарушень, це одні із нарушень. Плюс, допустим, чоловік, який у мене хотів відбирати образці, я кажу, дайте мені хоча б підтвердження, що ви сотрудник там, того чи іного там, цього СМЕ, що у вас є кваліфікація, взагалі, можете ту іголку сунути, не можете сунути ту іголку. Ну, як би ці мені. Мені це нічого не дає. Вони стоять, я виконую. Ваша честь, тут? Надано було вам документи відповідного медичного працівника, кваліфікаційний
ранг був наданий і представлений документ, з якого особа працює. Останній раз, так, якийсь документ надали, то там не якийсь, а ви на відеозапис з ним знайомилися і все було зафіксовано. Я тож не говорю, це тарі третій раз. Я говорю за всі моменти, за всі процедури. І давайте спочатку. Слідчий каже, що ви систематично заперечуєте проти відібрання зразку. Надав суду три постанови, три протоколи. Слідчий задається, зараз така немає. Давайте з'ясуємо. Є перший протокол 9 грудня. Чому ви відмовилися 9 грудня? Перший раз. Мені не зрозуміло, чому це в мене, а не обвинова Петрова чи в іншому місті. Ну, постанова, вона не обґрунтована, вона просто ну, з неї дотримання написали. А ви цю постанову до суду оскаржували 9 грудня? Ні, я вже останнє скажу. Останнє. 9 грудня ви не оскаржували, написали заперечення. Я слідчому писав також заяву. Потім прокурор виніс другу постанову. Так. Так? В редакції після 9 грудня. 9 грудня чи 10 грудня? Ні, це перше, 9 грудня слідчий намагався виконати першу постанову листопада. Да. Так? Да. 13 листопада. 9 грудня. По першому протоколу ви відмовились, тому що були не згодні. Потім прокурор виносить другу постанову, так? 9 грудня 2020 року про відібрання зразків мого дослідження. Так, дійсно, такою ж подавали вас. Ви цю скаржували до суду? Ні, третю. З 9-го була друга постанова, ви з нею знов не згодні були, так? Ви розумієте, є ряд ЗМІ, є якісь там телеграм-канали, є якісь там блогери, є в частності Блажко, колишній сотрудник поліції. А для чого тут Блажко? Ні, це в частності, кажуть, ЗМІ, ряд ЗМІ, ряд з телеграм-каналами, де вказують конкретно, що я був за рулем, конкретно, що я там совершив це преступление. Вот, поэтому, конечно, у меня есть опасность, что откуда это люди, во-первых, берут это все. Не исключено, а чому вам не дати добровільно і ставити правки на всіх цих питань? Є ще порівнювати мої зв'язки. От мене питання не задаються. Суд питає у вас. Ваша честь, я задавав питання слідчому, питав, чи якщо є чим порівнювати мої зв'язки, я добровільно, пожалуйста, беріть цю пробу на чому каналу і порівнюйте з тими зразками. Нема чим порівнювати. Для чого їм зараз мої зразки? Мені не зрозуміло. От зараз, саме зараз почали ці зразки. Зрозуміло. Щоб кудись їх, не знаю, засунуть. Зрозуміло. Зрозуміло вашу позицію. По третій постанові ви подавали скаргу в слідчому суді. Так. Так? Який результат розгляду? Наскільки мені відомо, мені відмовили. У вас є рішення? Ні. Воно так, що це там, на прошлому ділі було розмовлено. По якому суді? Москвичика. Суд оголошує технічну перерву. Грудня 2020 року слідчий суддя Центрального районного суду міста Миколаєва Підзвігун за участю секретаря Білянського слідчого Шевченко, особи, відносно якої подано клопотання Колоса, розглянув швидке тому судовому засіданні клопотання старшого слідчого відділу розслідування злочинів у сфері транспорту СУ ГУ МП Миколаївській області Шевченка про примусове відібрання біологічних зразків, керуючи статтями 241, 245, 309 КПК України, ухвалив клопотання задовільнити, надати старшому слідчому відділу розслідування злочинів у сфері транспорту СУ ГУ МП Миколаївської області Шевченко Сергію Вікторовичу дозвіл на примусове відібрання біологічних зразків вокального епітелію або крові у Колоса Євгена Олександровича 3 квітня 91 року народження, які необхідні для проведення молекулярно-генетичного дослідження. Доручити відібрання зразків крові або вокального епітелію працівникам Миколаївського обласного бюро судово-медичних експертиз, що розташовано за адресою міста Миколаїв, вулиця Потьомкінська, 138, прошу скласти відповідний протокол. Зобов'язати начальника МОБ СМЕ Дерев'яну забезпечити виконання примусового відбору зразків шляхом доручення компетентному працівникові здійснення необхідних медичних маніпуляцій. Ухвала оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено 4 січня 2021 року, 16:30. Слідчий суддя Підзвігун. Слідчий закінчує.